Сьогодні минає 4 роки з моменту авіаційної катастрофи рейсового пасажирського літака Boeing 777 компанії «Малайзійські авіалінії». Повітряне судно летіло за маршрутом Амстердам-Куала-Лампур. У небі над Донеччиною літак збили. Усі 298 людей, це члени екіпажу і пасажири, загинули. За кількістю померлих ця авіакатастрофа стала найбільшою в історії країни. Із перших днів українські фахівці та військові наголошували, літак було збито ракетою «Бук», яку випустили росіяни або сепаратисти. Такої ж думки за рік розслідувань дійшла і Рада з питань безпеки Нідерландів. А ось група міжнародних журналістів-розслідувачів навіть встановила номер зенітно-ракетного комплексу зі складу російської 53-ї зенітно-ракетної бригади, яким був збитий літак малайзійських авіаліній. Згодом стали відомі імена 20 російських військових, причетних до катастрофи MH17. 5 липня 2017 року державами-учасниками міжнародної слідчої групи було ухвалено рішення про те, що кримінальне провадження в справі збиття літака малайзійських авіаліній рейсу MH17 здійснюватиметься в рамках національної юрисдикції Нідерландів. 7 липня Україна та Нідерланди підписали двосторонню угоду про правову співпрацю щодо катастрофи малайзійського Боїнга. Кілька днів тому українські парламентарі цю угоду ратифікували. Документ має врегулювати питання щодо переслідування та засудження в Нідерландах осіб, пов'язаних із цим злочином.